Це мій президент, або ж я його не обирав. Громадяни завжди діляться на два табори, коли йдеться про державну політику і формування політичного курсу країни. І поки вони активно підтримують нову владу, чимало українців помалу втрачає до неї довіру. За даними соціологів, рейтинг підтримки президента України Володимира Зеленського знизився на понад 20%. Які ж настрої у львів'яни? Чи підтримують вони політику глави держави? Слухаємо далі. За даними соціологічних досліджень Фонду демократичні ініціативи та Київського міжнародного інституту соціології, до Зеленського нині позитивно ставляться 52% українців. Натомість спочатку цей показник був на рівні 73%. Частина громадян позитивно ставиться до ініціювання переговорів з президентом Російської Федерації для вирішення конфлікту на Донбасі, відведення військ до лінії розмежування, повного оновлення складу ЦВК та рішення легалізувати виду поток бурштину. Как по мне, то это намного лучше, чем то, что происходило 5 лет, возможно, даже 10-15 лет назад. И есть изменения в течение полугода, которых не было в течение 5 лет в лучшую сторону. Поэтому есть доверие, это главное. Я підтримувала и підтримую. Він ще не дуже опытный, но мудрый, гарний чоловік. Він може наведе щось. Да, мені подобається його дії. За час, поки він був при владі, він зробив набагато більше, ніж зробили інші за той самий срок. На виборах я його підтримала. Я в нього вірю. Як молодого політика, я в нього вірю. Критично населення сприймає соціально-економічні питання, а саме рішення щодо приватизації великих державних підприємств, запровадження ринку землі у тому вигляді, як зараз пропонують, та рішення легалізувати гральний бізнес. Зокрема, негативну оцінку партія Зеленського та сам президент отримують через скандали, які виникають довкола них останнім часом. Поки я не бачу ніяких змін. Тобто, мені здається, це все буде на нулі. Його політика взагалі мені не подобається. Дещо робиться, але не стільки, скільки би бажалося. Договорняк з Москвою якийсь потаємний взагалі відбувається. Люди гинуть на сході, а ми тут танцюємо Сірову між Любою Успенською. Куди ж таке годиться? Категорично проти. Неправильна політика взагалі. Та падають рейтинги не лише у президента, але й в уряду. Кількість тих, хто підтримує роботу Кабміну, знизилася на 7%. Натомість все більше громадян негативно оцінюють рішення уряду. Невдоволених побільшало на 11% у порівнянні з попереднім місяцем. Не падає довіра українців лише до наших захисників та волонтерів. Марта Ковальчук, Любомир Чайка. Правда тут.